Okay. Sorry for this. No problem. Good day, everyone. We are glad to be with you. My name is Phil Durst with Michigan State University. I'm here with my colleagues, Dr. Barry Bradford, Phil Cates, and Stan Moore, and we're here to talk with you about feeding a nation by feeding cows. Шановні учасники нашого семінару, мене звати Філ Дарст. Я представляю дорадчу службу університету штату Мічиган. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, «Нагодувати націю, годуючи корів», і я радий, що сьогодні зі мною будуть мої колеги. Well, and Phil, I will ask you please 2 or 3 sentences and make pause for me to translate. Okay? Okay. Yes. Thank you. We have and in case we need to go to the next slide, just say next slide. Next. And I'll next. Oh no. Wow. Okay. Well, yeah. There we go. Okay. Well, we have a heart for Ukraine. We are deeply saddened by what's happened to your country, and we want you to know that our hearts are for you. Many are praying for you, and we have a head for cows. Ми знаємо, що відбувається у вашій країні. Ми дуже вам співчуваємо, і серцем ми разом із вами. We have a head for cows. We know dairy, and we want to share with you some experiences. Because our mission... Серцем ми із Україною, серцем ми із вами, але разом з тим наші думки про корів. Ми багато чого знаємо про це, у нас є досвід, і ми би хотіли поділитися цим досвідом і знаннями разом із вами. Our mission in Michigan is the success of our dairy industry, but we also want to see you be successful as well. Ми представляємо дорадчу службу університету штату Мічиган, і наша місія, наше основне завдання – це зробити все для успіху нашої молочної галузі. І водночас ми хочемо, щоб і ваша молочна галузь також була успішною. Next. Okay. Well, let me tell you a little bit about Michigan dairy and the success of Michigan dairy. And this data is from 2022. Давайте тепер разом подивимося, чому ж все-таки молочну галузь Мічигану можна вважати успішною, і я хочу вам представити дані 2022 року. There are 50 states in our country. And Michigan, у нашій країні 50 штатів. Michigan is the number 1 state for milk production per cow. І Мічиган є штатом номер 1 по молочній продуктивності на корову. With over 12,000 kilograms per cow. Молочна продуктивність сягає понад 12 тисяч кілограмів на корову на рік. The Michigan dairy industry is number 6 for total milk production. Що стосується загального виробництва молока, то ми займаємо 6-ту позицію серед усіх штатів. And number 8 for the most cows. А що стосується кількості корів, то ми займаємо 8-му сходинку в країні. Michigan has been very successful. Michigan farmers are great farmers, and we're pleased to work with them. Молочна галузь Мічигану дуже успішна, фермери успішні, і ми раді, що ми маємо відношення до цього успіху. Next. We have, for extension, we have a advisory team made up of farmers and professionals in dairy. При нашій дорадчій службі функціонує консультативна група. До цієї консультативної групи входять фермери і експерти, які працюють в молочній галузі. This team helps us to make sure that we're very relevant for the dairy industry, that make sure that we understand the problems and the issues that they have. Ця консультативна група існує для того, щоб ми добре розуміли, чи правильно ми
бачимо проблеми молочної галузі і яким чином ми можемо їх найліпше вирішити. We meet with them regularly, every month by phone, by Zoom, and twice a year in person. Члени цієї групи зустрічаються дуже часто або Zoom, або телефоном. Це відбувається майже щомісяця, або просто зустрічаємося фізично. We were just with them in person 2 weeks ago. Ми зустрічалися зустріч цієї групи була приблизно 2 тижні тому назад. And we gave them the opportunity to send a message to you. І ми дали членам нашої консультативної групи таку можливість передати свої побажання українцям. These are some of the messages that they sent to you. Our farmers to your farmers. І я хочу передати ці побажання і ті думки, які вони висловили від наших фермерів до ваших фермерів, до вас. You can read these for yourself, but you will see in these quotes, in these statements, their heart for you. Ви самі перечитаєте ці побажання, але перечитавши їх, ви зрозумієте, що серцем ми справді разом із вами. And you can see in them also their respect for you, their admiration of you. В цих повідомленнях, які ви перечитаєте, ви також зрозумієте, що ми захоплюємося вами і розуміємо ваші переживання. Next. Okay. So here are some more quotes from our Extension Dairy Advisory Team members. На цьому слайді ви також можете побачити деякі побажання, меседжі від членів нашої консультативної групи, від наших консультантів. Again, I reiterate that these are people who know the hard work of producing milk, and they know the difficulties that they understand the difficulties that you're having in your country. Ці люди, які передають вам ось ці побажання, оці меседжі, які ми для вас вибрали, цитати, вони добре розуміють, що означає виробляти молоко, і з іншого боку, вони намагаються принаймні зрозуміти, у якій ситуації опинилися ви, як виробники молока, з огляду на ті обставини, які є в вашій країні. I'd like to read the last one to you, because it really does capture their heart. Я б хотів прочитати саме останнє повідомлення, тому що воно, мабуть, найбільше виражає сенс того всього, що ми відчуваємо і як ми вас бачимо. It says, remember that cows are amazingly resilient, just like the Ukrainian people. Пам'ятайте, що корови напрочуд витривалі, точно так само, як і український народ. Next. Yes. So our plan for this webinar is to, yes, that's the slide. Our plan is first, we will cover forages by Phil Cates, forages as the key to production. План цього вебінару виглядає таким чином. Спочатку виступить Філ Кейтс, він зосередиться на питаннях грубого корму. Then I will come back and talk a little bit about ration basics. А потім я повернуся до вас, і ми обговоримо основи раціону. Dr. Bradford will talk about feed processing and handling. Беррі Бредфорд розповість про заготівлю і зберігання кормів. As well as getting more milk out of your cows. І разом з тим, як отримати більше молока від корів. Stan Moore will talk about selecting cows for giving your best feed to and the economics of that. Стен Мур розповість про те, яких корів найкраще залишити в стадії і для того, щоб забезпечити їх найкращими кормами. І водночас він торкнеться питань економіки. And then lastly, I'll talk about setting goals, and then we'll have time for questions and answers.
А зрештою, я буду підводити підсумки, і ми поговоримо про постановку цілей, і тоді ми матимемо час для запитань і відповідей. Next slide. We understand the things that you're facing to some degree, not to the full degree. And we understand that resources may be unavailable or limited to all farmers. Ми розуміємо, чи принаймні намагаємося зрозуміти відчасти, в якій ситуації опинилися ви. І ми розуміємо, що ресурси, які знаходяться у вашому розпорядженні, вони або недоступні, або ж можуть бути обмеженими. We understand that you can't always do what you want to do. Ми також розуміємо, що не завжди можемо робити те, що хочемо. And that different farms have different constraints or limitations. Також різні ферми мають різні труднощі або різні бар'єри. So we want to remind you of the basics. Саме тому, з огляду на це все, ми хочемо нагадати вам про основи молочного виробництва. Build from there. І виходячи із того, показати вам, у якому напрямку можна рухатися. And then help you to set goals to grow at whatever level you're at. І допомогти вам поставити цілі для майбутнього розвитку, на якому рівні ви не знаходилися. Now I'd like to turn over to my colleague Phil Cates to talk about forages. І тепер я запрошую свого колегу Філіпа Кейтса, щоб він продовжив презентацію. Thank you for the opportunity to join you today. Дуже дякую вам за можливість приєднатися до сьогоднішньої зустрічі. Next. I'll be talking to you about the basics of forage production. Я хочу обговорити із вами основи виробництва грубих кормів. And how the increase in milk production is tied to that forage quality and quantity. І як молочна продуктивність пов'язана із якістю та кількістю грубих кормів. Number one, use high quality forages as the base or foundation of your feeding program. Is it the next slide? No. Oh, yes, sorry. Власне, перше питання, на якому я б хотів би зосередитися, це як збільшити виробництво молока. І перший аспект – це використовувати грубий корм високої якості. In my travels with farmers and talking to them, коли я відвідую наших фермерів, коли я з ними спілкуюсь, I've asked them what separates the better producers, and they said, pay attention to detail. Я запитую у них, а що вирізняє високоефективних виробників молока? І їхня відповідь така. Високопродуктивні фермери завжди звертають уваги на деталі. Next. This may be the most important slide for the day. Ось оцей слайд, який ми зараз демонструємо, він, напевне, є найважливішим слайдом на сьогоднішній день, сьогоднішньої зустрічі. Forage quality versus forage quantity. Тут ми дивимося на співвідношення якості грубого корму і кількості грубого корму. As forage quantity or yield goes up, по мірі того, як збільшується урожайність зеленої маси, forage quality goes down. Якість цього корму знижується. This is true for both grass and alfalfa. І ця закономірність, вона є правдивою і для силосу із зернових, і для силосу із люцерни. Next. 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 Okay. The important point is to make sure and harvest at the time when there is a good combination of quality and quantity.
Власне, основне завдання при виробництві кормів якраз і полягає в тому, щоб уловити той момент, коли оптимально поєднується кількість кормів і якість кормів. Next. Very good. Harvesting at the right time is critical. Збирання урожаю у необхідній фазі – це надзвичайно важливий момент. I'm going to first talk about cereal forages like wheat, rye, and barley. Для початку я би хотів зупинитися на таких силосах, які ми виготовляємо із зернових, зокрема із жита, пшениці чи ячменю. When I ask farmers to harvest at the right time, that time is the boot stage of growth. Коли я говорю про те, що потрібно збирати у правильній фазі, то коли йдеться про зерновий фураж, то це стадія виходу в трубку. The picture on the right shows the right stage of growth. На фото справа демонструється саме та фаза, оптимальна фаза, при якій потрібно збирати зелену масу. Next. Again, when we talk about harvesting at the right time, А знову ж таки, коли ми говоримо про збирання силосу у правильний час, there is the least amount of flexibility with our cereal grain silages. із зерновими ми повинні пам'ятати, що у нас дуже малий період часу, щоб охопити саме, зібрати урожай саме в цю фазу. One day of delay Один день затримки after the boot stage will cause losses. Go ahead. Один день затримки після того, як настала фаза виходу в трубку, може обернутися для нас втратами. Those losses are both in protein and digestible fiber. І ці втрати стосуються і білка, і перетравної клітковини. Next. Let's talk now about alfalfa. А тепер давайте зосередимося на люцерні. The rich black soils of Ukraine can let me repeat. The rich dark soils of Ukraine can support great alfalfa yields. Родючі чорноземи України є дуже хорошою умовою для вирощування великої кількості люцерні. My recommendation is to plant a perennial like alfalfa versus or compared to an annual like the cereal grain forages. Власне, я би з огляду на цю обставину і порадив використовувати багаторічні посіви, зокрема люцерну, порівняно із однорічними злаковими. Click twice or next twice. The timing of harvesting alfalfa is so important that you harvest at the mid-bud stage with no flowers. При збиранні урожаю люцерни важливо збирати у середині фази бутонізації. I recommend harvesting with a set schedule. Також я рекомендую збирати урожай за сталим графіком. My recommendation is 28 to 30 days between cuttings. І моя порада 28-30 днів між укосами. This is important because alfalfa varieties today will grow from the bottom up once the plants reach a certain height. Власне, сучасні гібриди чи сорти люцерни, вони здатні виростати достатньо саме за цей період часу. There are new varieties on the market available. Також на ринку є представлені інші нові сорти чи гібриди. The reduced lignin alfalfas may be an option, but
we have seen only a 1% increase in quality of forage. Ці гібриди є низьколігніновими, і їх також можна використовувати, але ми побачили всього-навсього лише 1% різниці у якості між використанням, скажімо так, старих сортів чи гібридів і нових сортів чи гібридів. They do provide an opportunity for an extension of harvest time because of quality. Але те, що вони, в чому їхня перевага, це те, що вони дають більше вікно, більше можливості для збирання урожаю. Next. Okay. Let's talk now about corn silage. А тепер давайте поговоримо про кукурудзяний силос. This may be the most important feed forage that you use on your farm. Напевне, це є основний вид корму, який ви використовуєте на своїх молочних фермах. Timing is important, and harvesting at the right time is critical. Тут також важливе значення має збирати у правильну фазу, в правильний час. Harvest based on maturity at the 1/2 milk line. І ми збираємо зазвичай при 1/2 молочної лінії, молочної стиглості. This coincides with a whole plant dry matter of 35 to 40%. А власне, сама така стиглість зерна, вона співпадає із вмістом сухої речовини у цілій рослині. On the right-hand picture, make sure that all kernels are processed or cracked. І зверніть увагу на фото, яке знаходиться із права. При збиранні кукурудзяного силосу, коли ми маємо справу із зерном, критично важливим є подрібнення зерна. Particle length should be 1 to 2 centimeters. Якщо говорити про подрібнення вегетативної зеленої маси, то я би радив 1-2 см довжини. Next. It's important once you have high quality forages to store them properly. Коли ми виростили високої якості урожай, нам потрібно підтримувати якість і в силосних траншеях. Maintaining the highest quality possible in trench silos is the next phase. Тому наступний виклик, який перед нами, як перед виробниками молока, стоїть, це заготовити у силосну траншею, у сховища зелену масу якнайкращої якості. Next. Next 4 times. Окей. Right there. Managing forage quality and silo management is very important for high quality silage. Менеджмент заготівлі чи закладання силосу у траншею на зберігання має дуже велике значення. The only way to have high quality silage Якщо ви хочете отримати силос високої якості, єдиний спосіб це зробити is to have high quality forage plus excellent silage management. Треба, по-перше, виростити високоякісний фураж, і друге, забезпечити дуже високий менеджмент закладання цього силосу на зберігання. Any breakdown in either of those produces poor quality silage. Недопрацювання на будь-якому із цих етапів призведе до того, що ви не отримуєте високої якості готового силосу. Next. Sorry. Management. Yes, that's correct. Utilizing the proper sized bunkers for your farm is
One step. Які б я вам надав рекомендації щодо закладання силосу зеленої маси на зберігання? Найперший момент – це потрібно використовувати сховища потрібного розміру. You need to harvest at proper moisture and particle size, as I've stated. Як я вже згадував, потрібно заготовляти корм із належним вмістом вологи і належною довжиною нарізки. Fill the silos rapidly. Заповнюйте сховища швидко. Use a progressive wedge. Також я раджу використовувати метод, який ми називаємо метод прогресивного клину. Pack sufficiently. Що ще потрібно робити? Ущільнюйте, ущільнюйте, ущільнюйте достатньо. When we talk about packing enough, the packing equals weight and time. Якщо ми говоримо про якість ущільнення, то ми говоримо про такі речі. Make sure to have adequate tractor weight. Це означає, що треба мати достатню масу трактора, який ущільнює корм. Density recommendations are 720 to 1200 kilograms per cubic meter. Які рекомендації самої щільності? Від 720 до 1200 кілограмів на кубічний метр. Use proper feed-out procedures. Наступний крок – використовуйте необхідні методи, чи методику, чи інструменти для забору корму із сховища. And what I mean is that you should use enough daily to keep the forage fresh. А що я маю на увазі? Потрібно забирати із сховища таку кількість корму, щоб забезпечити його постійну свіжість. This is roughly 30 centimeters per day. Це 30 сантиметрів на день. Cover with an oxygen limiting barrier. І, звичайно, силос треба накривати плівкою, щоб не проникала вода і кисень. Water and oxygen are not your friends, they're your enemy. У цьому випадку вода і кисень – це ваші вороги, а не друзі. Next. Next. I'm going to show examples of poor silage management. Next. Я б хотів продемонструвати зразки поганої заготівлі, поганого менеджменту силосної траншеї. Spoiled silage has a negative effect on nutrient digestibility. Бруд, який збирається у силосі, він псує весь корм. Even the lowest amount destroys rumen activity. Також забруднений корм, він негативно впливає на роботу рубця. Next. Proper silage management, as in this farm, ми можемо побачити зразок гарного менеджменту силосу. provides high quality forage to the cows. Власне, завдяки цьому гарному менеджменту ми можемо забезпечити якісний силос для корів. Next. When you have adverse conditions, коли у нас не дуже сприятливі умови для силосу, для заготівлі, and you have extremes in dry matter for both alfalfa and grass silages, і коли ми маємо неоптимальні умови для злакового силосу чи для люцернового силосу, there is a reduction in intake. Завжди буде зменшення споживання корму. If it's too wet, less than 30%.
Якщо корм занадто вологий, тобто менше 30% сухої речовини, things like Clostridia, protein Uh, loss, відбуваються такі негативні речі, як є розмноження клостридій, втрачається білок, excessive soluble nitrogen, накопичується надмірний розчинний азот, low digestibility of protein and dry matter, і знижується перетравність сирого білка та сухої речовини корму. as well as butyric acid or that pungent smell. Також корм має неприємний запах через масляну кислоту. And extra seepage, Відповідно, відбувається просочування. reduce intake. І все це негативно позначається на споживанні готового корму. And the same for too dry affects the quality of the forage. Що стосується занадто сухого корму при заготівлі, Many times I see hot, moldy silage because it cannot be packed. дуже часто мені на фермах доводиться бачити сухий і запліснявілий корм, який важко ущільнити через надмірну сухість. Next slide. So there are huge differences between good management and poor management. Є дуже велика різниця між хорошим менеджментом і поганим менеджментом заготівлі корму. You can see anywhere from a 11 to 25% increase of forage availability. І ви можете побачити, що загалом, власне, через хороший і поганий менеджмент ми можемо втрачати або навпаки додавати від 11 до 25% у якісному силосі. This is free forage because you do a better job managing. А власне, це можна від 11 до 25% це й можна назвати безкоштовним силосом, тому що це те, що ви не втратили. And that is the end of my presentation. Next slide. І, власне, це кінець моєї презентації. Thank you, Phil. І далі до розмови долучається Філ Дарст. So Phil set us up well because forages are the key part to the ration. Як уже сказав мій колега і проаналізував, я теж хочу наголосити на тому, що грубий корм – це є ключ до хорошої продуктивності. And a large part of forages is the fiber that's in the forage. Основна частина чи більша частина того, що міститься у грубих кормах, це є клітковина. The cows need fiber, and in fact, all ruminants are created to use fiber. Корови, так само, як і всі інші жуйні, вони повинні їсти клітковину і грубий корм. Fiber causes the cow to chew, and therefore, by chewing, they produce saliva. Корови жують корм, і під час цього процесу у них виділяється слина. That saliva is important because it contains bicarbonate that buffers the pH in the rumen. Чому важливо, щоб виділялася слина? Тому що слина містить бікарбонати, які слугують буфером, який регулює кислотність, рівень pH у рубці. It also fiber also moderates the rate of passage of feed. Також клітковина регулює швидкість просування корму по травному тракту. And fiber provides energy from digestible fiber. Клітковина із перетравної клітковини є джерелом енергії. Now, the rumen is full of bacteria and protozoa and fungi, and fiber particles also provide them a location to work in the rumen.
Крім того, у рубці містяться мікроби, бактерії, протозоя, і клітковина слугує кормом для цих бактерій. And fiber keeps the rumen distended, which is really important after they calve. І, власне, клітковина Next slide, but we've lost the slides on this end. Just a second. Hmm? Just a second. Колеги, пару хвилиночок, Олену Василівну вибило. Зараз перепідключиться. Okay, we are fixing the problem. Just 1 or 2 minutes, okay? No problem. Ви скажете мені, коли перекладати, добре, що я одне питання. Так, це ось я. Зараз демонстрацію підключив. Олена Васильівна, пробуйте. Пробую. Так. Okay. Just wait a moment, please. Mhm. I'm sorry for this connection. No problem. Sometimes it happens. Just wait a moment. I'll find the Sometimes it slide happens on our end as well. we need. Mhm. Phil, which slide? This or Next the slide. next one? Next slide. Yes, here it is. While fiber is important, it also limits things. Але разом з тим клітковина слугує і стримувальним фактором. Too much fiber or fiber that degrades too slowly reduces feed intake. Занадто багато клітковини або клітковина, яка має низьку перетравність, вона зменшує споживання корму. Fiber has fewer nutrients available. У такому разі не надходить необхідна кількість поживних речовин в організм корови. Therefore, too much fiber or fiber that degrades too slowly reduces milk production. І тому ми можемо зробити висновок, що якщо клітковини занадто багато, або якщо вона мало перетравна, вона зменшує, лімітує, є стримуючим фактором для виробництва молока. We need to remember what happens in the rumen of the cow. Next slide. Yes, next slide. А ми маємо пам'ятати, що відбувається у рубці корови. The rumen is the secret to the success of the cow. Сам рубець, він якраз і є розгадкою до секрету успіху корови. And it is a large fermentation vat with microbes that digest the feed and that multiply in number.
Це рубець сам по собі, це величезний резервуар, у якому знаходиться багато мікробів, які забезпечують перетравлення клітковини. But those microbes only work best within a narrow range of pH. І при цьому мікроби, які знаходяться у рубці, вони працюють у дуже вузькому діапазоні рівня pH. Feeding the cow is really a matter of feeding the microbes. Тому, власне, коли ми говоримо про годівлю корови, ми маємо говорити про годівлю мікробів. And the cow is most productive when the microbial action is the greatest. І найбільш продуктивними будуть ті корови, у яких мікроби рубця будуть працювати, ну, скажімо так, на повну потужність. Next slide. Окей. So feed passage. On the one hand, we want feed to move through the cow quickly so that she can eat more. З одного боку, ми хочемо, щоб корм просувався по шлунково-кишковому тракту корови швидко, щоб вона могла більше з'їсти. And feed intake is influenced by factors such as accessibility of feed, І, власне, на споживання впливає також низка інших факторів, і до них, перш за все, належить доступність корму. By accessibility, I mean is feed available in front of the cow? Is the feed space available for cows to eat? А коли я говорю про доступність корму, я маю на увазі це те, щоб корм був перед коровою доступний, щоб корова мала достатньо місця для споживання корму. Is feed available after milking when they are more likely to eat? Обов'язково треба, щоб корм був доступний для корови після доїння, коли у корів виникає природне бажання споживати корм. And is feed within reach of them, or is it pushed up often to increase their interest in eating? І тому тут варто використовувати таку річ, як часте підгортання, щоб спонукати корів підходити і їсти корм. Feed intake is influenced by feed factors. Споживання корму також залежить і від кормових факторів. Feed factors include the palatability or the taste of the feed and the smell of the feed. Ну, перш за все, ми говоримо про смак корму, про запах корму. Also, particle size, fiber level, and digestibility of the fiber. А також ми говоримо про довжину нарізки, про структуру корму, ми говоримо про перетравність клітковини. Feed intake is influenced by water availability. Do they have fresh, clean water available to them? Також споживання корму залежить і від доступу корів до води. Вода має бути чистою і постійно доступною. Feed intake is influenced by cow factors such as the animal size and the milk production and the stage of lactation. Крім того, на споживання корму впливають ще такі речі, як розмір самої корови, як ступінь, стадія лактації. And feed intake is influenced by the overall health of the cow and the stress on the cows. Крім того, на споживання впливають ще й зовнішні фактори, наприклад, тепловий стрес. Environmental factors such as heat stress also impact feed intake. Тепловий стрес впливає на споживання корму. Next slide. Окей. So on the one hand, we want feed to pass through more quickly, but on the other hand, we want greater digestibility, and that requires a more moderate rate of passage of feed through the cow. А з одного боку, ми хочемо, щоб корм швидко рухався по шлунково-кишковому тракту корови, щоб корова могла більше з'їсти. З іншого боку, ми хочемо, щоб клітковина добре перетравлювалася, і тому треба, щоб корм рухався повільніше. Therefore, it's a balance. It's a balance of feeding the cow, a balance between digestibility and rate of passage. І, власне, отут якраз ми і маємо дотримуватися балансу і балансувати між швидкістю проходження корму і перетравністю. Here we're feeding lactating cows around 4% of their body weight. А якщо говорити про дійних молочних корів, то вони можуть споживати до 4
близько 4% від своєї маси. And as they increase their dry matter intake, they're more likely to increase their milk production. І само собою зрозуміло, чим більше вони будуть споживати, чим більший потенціал до споживання, тим на більшу молочну продуктивність ми можемо розраховувати. Now I'll turn it to my colleague, Barry Bradford. Next slide, please. А зараз ми переходимо до наступного слайду і до слова запрошуємо Бері Бредфорда. Thank you for this opportunity to be part of this, and we hope you find this useful. Next slide, please. Thank you. Yes. Дуже радий приєднатися до вас і дуже сподіваюся, що ту інформацію, яку ми представляємо, вона буде корисною для вас. So I wanted to frame my thoughts around the question of how we can encourage greater productivity out of our cows. Я б хотів зосередитися на такому моменті, яким чином ми можемо посприяти кращій молочній продуктивності корів. First of all, I've seen many cases where just making cows more comfortable makes them more productive. Зі своєї практики я міг побачити таку річ, що лише завдяки поліпшенню комфорту корів зростала молочна продуктивність. Probably cannot build new barns, but just watching cow behavior can identify small changes that allow cows to move more easily. Звісно, не завжди є можливість побудувати новий корівник для кращого комфорту корів, але завжди можна поспостерігати за поведінкою корів, щоб побачити бар'єри, які не дозволяють їм жити більш природнім способом, почуватися більш вільно, і інколи ці речі не потребують великих зусиль і інвестицій. For example, if you watch cows stand up from stalls, is there anything that stops her from doing that comfortably? Наприклад, треба подивитися, як корови устають зі стіла, чи достатньо у них місця для того, наприклад, щоб зробити випад вільний. And I've seen many farms in the United States make very small changes and sometimes see 2 or 3 liters of milk in response. І, власне, мені доводилося бачити ферми у Сполучених Штатах, де завдяки дрібним коригуванням молочна продуктивність збільшувалася від 1 до 2 літрів на корову. Secondly, as Phil noted, dry matter intake is the most important factor in achieving high milk production. Ну, власне, на комфорті ми зупинилися, і я так думаю, що ви зрозуміли, що це має важливе значення. А наступний важливий момент для продуктивності – це споживання сухої речовини. Next slide, please. Click again, please. And one more time. Окей. To build on what Phil talked about, I want to give more detail on how fiber influences dry matter intake. А щоб продовжити думку, якої торкнулися мої колеги, і, зокрема, Філ, я би хотів більше сфокусуватися на клітковині і на вмісті нейтрально-детергентної клітковини в кормах. This graph represents data from dozens of studies in lactating cows where the diets were changed to change the amount of fiber. На малюнку, який представлений зліва на слайді, зібрано інформацію із багатьох досліджень, де спостерігався вміст НДК у загальному раціоні і те, як це впливає на споживання сухої речовини. As you can see, quite consistently, when diets have more than about 26% fiber, we expect intake to decline beyond that point. І із цього графіка, із цього малюнка ви можете побачити, що коли рівень НДК знаходиться десь у межах 26% і вище, тоді починається різкий спад споживання сухої речовини. Because of this, most diets we feed in the United States contain between 28 and 31% NDF. У більшості раціонів, які згодовуються у Сполучених Штатах Америки, вміст клітковини
Вміст нейтрально-детергентної клітковини в раціоні перебуває в межах від 28 до 31-32%. Next slide, please. And click 2 more times, please. Thank you. You may not have the option to feed as much concentrate as we do in the United States because of how expensive it is there. Можливо, у вас і немає такої можливості використовувати в раціонах стільки концентрованих кормів, скільки концентрованих кормів використовуємо ми в Сполучених Штатах Америки через велику вартість їх. So if you must feed more fiber, the way to achieve high production with higher forage diets is to make them very digestible. І якщо у вас є доступ до грубих кормів, то способом, який змусить корів споживати більше і отримати більшу продуктивність, це є отримання високоякісних грубих кормів, про які вже говорили мої колеги. And my colleague Phil Cates did a good job of explaining the harvest factors and the siling factors that will allow you to have a very digestible forage source. Мій колега Філ Кейтс, він якраз і зосередився на тому, щоб показати вам, як отримати корм найвищої якості. In fact, fiber digestibility is so important to high milk production that many farms in the US use brown midrib corn silage, even though it results in lesser yields. Перетравність грубих кормів має дуже важливе значення, і, власне, саме тому на багатьох молочних фермах у Сполучених Штатах використовуються, наприклад, спеціалізовані силосні гібриди, попри те, що вони дають нижчу урожайність порівняно із звичайними гібридами. I'm not certain if brown midrib varieties are available there, but certainly this makes the point that the crop genetics play an important role in the quality of the feed. Я не можу нічого сказати, настільки доступними є силосні гібриди із низьким вмістом лігніну у вас на вашому ринку, але якщо є така можливість, то є сенс використовувати саме їх. Next slide, please. Another important factor for allowing high feed intake with forages is particle size. Наступна річ, яка може допомогти вам у регулюванні споживання і в більшому споживанні сухої речовини, це правильне подрібнення, правильна нарізка грубих кормів. The image shown here shows a tool called the Penn State Particle Separator. На фотографії ви можете побачити пенсильванський сепаратор, він відомий, мабуть, усім. And this tool is used very widely by nutritionists working with dairy cattle in the US. У Сполучених Штатах серед нутриціоністів дуже широко і активно використовується саме ось цей інструмент і ця методика. So even though some particle size is important for rumen health, we've really learned that the particles should not be excessively long. Зрозуміло, що ми розуміємо, що корова жуйна тварина і має бути грубий корм. Багатолітні дослідження показали нам ефективність використання саме певної нарізки для найкращої роботи і рубця, і досягнення високої молочної продуктивності. We now recommend targeting approximately half of the forage mass be on the middle sieve and only about 10% on the top sieve. Саме тому ми радимо, щоб на середньому ситі залишалося близько 50% силосу чи сінажу, а на верхньому до 10%, не більше 10%. This allows for high passage rate while still contributing to physical effectiveness of the fiber.
От, власне, саме завдяки цьому ми досягаємо і фізичної ефективності клітковини, і належної швидкості просування кормів по травному тракту корови. Next slide, please. One final factor I want to mention that influences dry matter intake is feed quality. Зараз ми передамо слово іншому перекладачу. Одну секундочку. I'm here. Мгм. Ви тільки чути? Так, добре чути. Can you hear me? Yes. Okay, very good. Okay. These are two graphs showing the rise in temperature and the increase in mold in silage that was allowed exposure to oxygen. Мгм. На двох графіках відображається, наскільки зі зростанням і з нагріванням силосу зростає кількість і ріст дріжджів або плісняві у силосі, що шкодить споживанню корму коровою. And to assess how animals responded to these different silages, they were given a 3-hour test window to see how much they would choose to eat. І для того, щоб перевірити, як корови, і щоб оцінити, як корови реагують на цей силос, протягом 3 годин їм дали можливість його споживати. The silage with the most heating and the most mold growth caused about a 70% decline in voluntary feed intake. Силос, який був максимально нагрітий із максимальною кількістю плісняві запліснявілий, показав, що призвів до того, що його споживання коровами знизилося на 70%. So spoilage not only wastes feed dry matter, but it also reduces intake of the cows. Тобто силос поганої якості знижує споживання коровою, не лише шкодить самому корму. Next slide, please. Олена Васильівна, thank you. Another important factor for productivity is how digestible the feed is. Ще одним надзвичайно важливим фактором, який сприяє кращій продуктивності корови, це перетравність корму. We have seen a significant change in how we process corn grain in the US for dairy cattle in the last 40 years. За останні 40 років підхід до обробки зерна значно змінилося в Сполучених Штатах Америки. Most dairy farms here now process corn just as finely as a swine feeding operation would. Зараз молочні виробники молока подрібнюють зернівку максимально так, як це роблять для свиней. Next slide, please. The entire purpose of processing grain is to break apart the matrix that surrounds starch. Основна мета, для чого потрібно подрібнювати зернівку кукурудзи, для того, щоб зруйнувати матрицю, яка і вивільнити крахмаль. This microscopic image from corn shows the large starch granules surrounded by smaller protein. Великі на фотографії великі глобули оточені протеїновими зв'язками. And even though the starch is very digestible for rumen bacteria, they can't access it unless the protein is degraded. І хоча крохмаль добре перетравлюється в рубці, але мікроби вони не зможуть дістатися до нього, якщо він не буде вивільнений і шляхом руйнування цієї матриці. So we can break apart that matrix by fine grinding or by fermentation.
Тобто цю матрицю можна зруйнувати, подрібнюючи зернівку, подрібнюючи її. Next slide, please. Of course, in the US, we're used to feeding corn as our primary starch source, but I know it's likely different there. А в Сполучених Штатах основним джерелом крохмалю в раціоні корів є кукурудза, але знаю, що в Україні використовуються інші зернові культури. And this is just a reminder that starch from wheat or barley acts very differently than starch from corn. На цьому слайді я просто хочу показати, що перетравність пшениці, ячменю чи вівса, вона відрізняється від перетравності зерна кукурудзи. We have many farms in America that feed nearly 30% of diet dry matter as starch. В Сполучених Штатах є ферми, де в раціоні 30% крохмалю в сухій речовині. But I would never feed that much starch if it's coming from a small grain. Але я б ніколи не згодовував коровам таку велику кількість крохмалю, із джерелом яких є зернові. Next slide, please. That leads into my next point. High productivity is driven by a balanced carbohydrate load in the rumen. Також продуктивність залежить від оптимізації роботи рубця шляхом балансування вуглеводів в раціоні. And by balanced carbohydrates, I mean a mixture of carbohydrate sources that ferment slowly and some that ferment much more quickly. Але коли я кажу про балансування вуглеводів, то маю на увазі різні джерела, джерела, де вуглеводи повільніше розщеплюються і де на це витрачається більше часу. Next slide, please. This is how I think about this balance. Ось це, так, на мою думку, виглядає балансування вуглеводів в раціоні. We have some feedstuffs, perhaps mature forages, that are very slowly degraded. Є, звісно, є низькоякісний фураж, і він з низькою ферментацією. If our diet contains mostly those feeds, we don't have a lot of energy for microbial growth. Якщо раціон містить такий корм, то мікробам не вистачає енергії. We also tend to fill the rumen and make the animal unable to eat more feed. І ще спостерігається така тенденція, що ми переважно наповнюємо рубець і клітковиною, і корова більше не може споживати. And ultimately that means poor protein from bacteria and low energy for the animal. Це означає, що бактерії не отримують достатню кількість протеїну, відповідно, і корова для виробництва молока. On the other extreme, on the right side, we might feed a lot of very digestible starch, for example. З іншого боку, якщо впадемо в крайнощі, тобто це справа, де раціон містить інгредієнти із високим рівнем ферментації. The problem, if we go that way too far, is we start to lose rumen health. Якщо ми підемо цим шляхом і згодовуватимемо велику кількість таких інгредієнтів, то це призведе до захворювань рубця. So we not only deal with acidosis, but we also inhibit fiber-degrading bacteria and have negative impacts on fiber digestion. Це призведе не лише до ацидозу, а й до пригнічення перетравлення клітковини бактеріями рубця. So if we can balance this profile, and particularly if we have non-forage fiber sources,
we can end up in the middle with highly productive and healthy rumen. Тобто нам потрібно знайти серединку і використовувати і балансувати інгредієнти низької і високої ферментації. I'm not sure what kinds of high fiber byproducts are available in the Ukraine today. Я не впевнений, які корми із високою клітковиною зараз є наявні в Україні. But we have shown in studies that diets that contain up to 50% of these byproducts can really encourage high levels of productivity. Але дослідження показали, що різні добавки, не грубі корми, якщо 50% їхнє місце в раціоні, то це сприяє підвищенню продуктивності. Next slide, please. The next important factor is the quality of protein available to the cows. Іншим важливим фактором, який сприяє підвищенню продуктивності, це доступність якісного білка. There are many factors that contribute to protein quality, but I want to point out one potential concern with processing. Існує багато факторів, які впливають на якість білка, але я б хотів зупинитися на обробці. Next slide, please. So many protein sources, soybean meal especially, are sold not only for ruminant feed, but also for monogastric feed. Одним із джерелом білка може бути соєвий шріт, але він може бути по-різному оброблений. These pictures are two samples that were both sold under the same name of soybean meal. На слайді ви можете побачити дві фотографії соєвого шроту, який продавався під однією тією ж маркою. The sample on the right has a significant amount of toasting, which greatly decreases the digestibility of the protein. Справа ви можете побачити, що свого роду його занадто підсмажили, що сприяє його поганій засвоюваності. In fact, we carried out one study with a similar feed where milk production declined by more than 5 liters per cow. І ми проводили дослідження, використовуючи інгредієнт такої якості, і молочна продуктивність впала на 5 літрів на корову. Next slide, please. Two other points that I want to make. First, reproduction is important for milk production. Два аспекти, на яких я б також хотів зупинитися, це ефективність відтворення. Відтворення також відіграє важливу роль у продуктивності корови. You might design the best diet in the world for a dairy cow, but if she is 250 days in milk, she is not going to make a lot of milk. Ви можете скласти ідеальний раціон для корови, але якщо кількість днів доїння понад 250, то вона все одно, навіть з таким раціоном, не дасть бажану кількість молока. So, working to minimize the number of days that cows are open and getting them pregnant quickly helps to reduce the average days in milk of the herd.
Тобто потрібно якомога працювати над тим, щоб якомога швидше запліднити корову, щоб зменшити кількість днів доїння. And point 7 is that health is critical both for milk production and for reproduction. А в пункті 7 виділяємо, окремим пунктом виділяємо здоров'я, бо проблеми транзитного періоду, вони шкодять майбутній молочній продуктивності корови. I focus in particular on the transition period, the month before and after calving. Я сфокусуюся виключно на транзитному періоді, місяць до і місяць після отелення. We have evidence now that cows with small health problems in the transition period may make 500 liters less milk in that lactation. Якщо під час транзитного періоду корова має проблеми зі здоров'ям, вона за лактацію наступну може дати на 500 літрів молока менше. And it also makes it more difficult to get cows pregnant, which contributes to long days in milk in our herd. І знову ж таки, це проблеми зі здоров'ям ускладнюють запліднення її, що потім позначиться на збільшить кількість днів доїння. Next slide, please. And with that, I will turn over to Stan Moore. І я передам слово Стену Муру. Stan? Good afternoon. Good afternoon. First of all, I want to say it's a great pleasure and privilege to be able to meet with you all today. Насамперед хочу сказати, що це для мене, я дуже вдячний і дуже радий сьогодні з усіма вами зустрітися. As my colleagues have emphasized, quality digestible feeds, especially forages, are extremely important for good milk production. Як зазначив мій колега, якість та перетравність грубого корму надзвичайно важливий фактор для молочної продуктивності. But what do we do if feeds are limited? Maybe it's timing of planting or harvesting that impacts our ability to harvest quality feeds. Але що, якщо склалося так, що на фермі ми обмежені в якісному кормі, що було пов'язано, можливо, з тим, що пропустили час скошування, або інші якісь фактори могли на це вплинути? What choices can we make that'll have the most positive impact on our farm's profitability? Що ж в такому разі потрібно робити, який вибір для того, щоб максимально зберегти прибутковість ферми? So we will discuss those choices, which animals need to be fed the nutrient-dense rations. Ми про цей вибір поговоримо, зокрема про те, яких тварин потрібно годувати максимально якісним кормом, максимально якісним і поживним кормом. Where can we feed the lower quality feeds without hurting our farm long term? І яких групи тварин можемо годувати раціоном, який містить корми нижчої якості, для того, щоб не нашкодити фермі у довгостроковій перспективі. Which animals should we be feeding and which animals are profitable? І тобто, яких тварин нам взагалі слід годувати і які принесуть нам прибуток. In other words, which cows need the high quality nutrient dense feeds that might be in short supply? І важливе питання, то яким коровам важливо давати максимально поживний корм і раціон? Next slide. Well, the answer is that early lactation cows are our first choice for high quality feed.
Ну, відповідь така: корови на початку лактації – це ті тварини, які потребують максимально поживного раціону. As you can see in this figure, early lactation cows are not consuming their peak dry matter intake in early lactation. На графіку видно, що в період ранньої лактації корови не споживають максимальну кількість корму. In fact, they're not consuming enough to meet their needs for maintenance and milk production. Тобто вони не споживають ту кількість корму, яка відповідає їхнім потребам для виробництва молока. Feeding these cows the high quality feeds help make that shortfall smaller and less dramatic. І тому згодовування їм якісного і поживного раціону якраз і допомагає їм справитися і забезпечити їхні потреби. Another important consideration is that management and feeding strategies that improve peak milk production will provide increased production for the duration of the cow's lactation. Тут важливо наголосити на управлінні і на управлінні годівлею для того, щоб корови могли досягнути максимально потенційного піку лактації. For example, we know that milking 3 times a day in early lactation will raise peak milk production. Ну, наприклад, доїння корів в період ранньої лактації сприятиме максимальному піку лактації. Research has shown that even if we move to 2 times a day per milking after this peak, these cows will still have higher milk production throughout their lactation compared to cows that are milked 2 times a day through their lactation. Дослідження показали, що навіть якщо ми після піку лактації перейдемо на дворазове доїння, то корови даватимуть максимальну кількість молока упродовж всієї лактації порівняно з тими, яких до піку лактації на ранній стадії доїли двічі, а не тричі. This effect has been shown to be true with feeding programs as well. Цей вплив триразового доїння на ранній лактації, дослідження показали позитивний результат. Finally, the late dry period is the other important area for high quality feeds. Також корми найвищої якості варто згодовувати коровам в період пізньої лактації. As Dr. Bradford stated, we need to set up that transition cow for a successful calving and transition period for maximum milk production. Як попередній спікер зазначив, нам потрібно підготувати корів транзитного періоду для того, щоб вони максимально успішно його пройшли і могли розкрити потенціал виробництва молока в наступній лактації. Next slide. So where can we feed those lower dense, nutrient dense rations or feeds? Тоді виникає питання, а яким тваринам ми можемо згодовувати раціон з меншою кількістю поживних речовин і менш якісними компонентами? Two groups to consider. Варто розглянути дві групи. First, young stock, where they have a fully developed rumen. Насамперед йдеться про молодняк, в яких рубець лише розвивається. However, we still need to make sure that we're maintaining or meeting our growth goals for those animals. Все, що нам потрібно, це підтримувати їх ріст на рівні тих цільових показників, які ми ставимо на фермі. Second would be late lactation animals while still developing body condition for the next lactation. Ну і кінець лактації, тому що на цьому етапі ми готуємо
вгодованість для наступної лактації. Next slide. So how many animals should we really be feeding on our farms? Ну і скільки тварин насправді ми повинні годувати на фермі? This is a question that U.S. producers have been wrestling with even more so lately. Це питання останнім часом турбує американських виробників молока. Many farms have moved to keeping less replacement heifers on feed and selling them earlier as calves. Багато фермерів навпаки продають ремонтний молодняк для того, щоб заощадити корми. We've been able to do that because of better heifer raising programs where we have improved rates of gain and reduced death loss. В нашому випадку ми могли це зробити, тому що програми вирощування телиць в нас дуже якісні. We've also moved to, or many farms have also moved to breeding their top milk producing cows to sex semen and raising only top production potential heifers. Ми також просунулися в питанні запліднення найкращих корів і для того, щоб вони довго слугували у стаді. Improved heifer programs and top quality heifers can also allow for reduced cull rates, leading to even less heifers being required on feed. Тому поліпшення програм вирощування молодняка, а також робота із топовими ремонтними телицями дає змогу нам навіть знизити рівень вибрикування тварин. Next slide. And finally, we need to look at the cost of production on our farms. Ну і зрештою нам потрібно розуміти, яка на фермі собівартість виробництва молока. Understanding that cost and understanding which animals need to leave the farm because they're not profitable. З огляду на це потрібно вирішити, які саме тварини мають покинути стадо через те, що вони не приносять прибутку. When we're not feeding those unprofitable cows, then we have increased access of the best quality feed through our highest profit cows. І тому, коли ми перестаємо годувати цих неприбуткових корів, то більше кращих кормів залишається найвисокопродуктивнішим топовим тваринам. One simple way to look at our cost of production is to look at what milk price you need as a farm to maintain cash flow, profitability, and net worth. Для того, щоб простий спосіб оцінити собівартість, це насамперед подивитися, а яка ціна молока нам потрібно, щоб підтримувати необхідну кількість обігових коштів на фермі. Calculating this will result in 3 different numbers, and these would be your break-even cost of production. І в наших підрахунках має бути 3 цифри, які будуть дорівнювати і означатимуть беззбиткову вартість виробництва на фермі. This simple calculation works well for dairy farms that are basically feeding all their raised feed through their cows and not selling a lot of extra feed. Це добре, такі підрахунки добре діють на фермі, де відбирають кращих тварин для годівлі. Once you understand these average costs of production, you can start looking at individual animals. Are they meeting that cost of production? Is their cost significantly higher or their production lower than your cost of production? З чого можна почати? Можна оцінити кожну окрему тварину з точки зору її прибутковості. You can begin to set goals to decrease your cost of production by increasing production per cow while decreasing the expenses for that production. Ви можете почати з того, що поставити певні цілі, тобто зменшити вартість
витрати на корову. Next slide. I'll turn it back to my friend Phil Durst. Well, my colleagues and I would encourage Ukrainian dairy farmers to set goals for milk production and for feed intake. Те, що ми рекомендуємо, ми хочемо заохотити вас ставити цілі на фермі, цілі у виробництві молока і цілі в споживанні грубих кормів. We agree that things happen when you set goals and communicate that to others. Ми розуміємо, що все відбувається, дії, коли ви ставите цілі і повідомляєте про них іншим. When you communicate your goals, it creates accountability. Тобто облік працює, And people respond to the challenge by doing the extra required to achieve more. люди реагують на ці цілі, на те, що ви говорите, і навіть роблять більше, щоб досягти їх. We know that in order to get different results, you have to do things differently. Ми розуміємо і знаємо, що для того, щоб досягти різних результатів, потрібно використовувати різні підходи, тобто робити різне. So we say set goals that you can achieve in a reasonable time period. Тому ставте цілі, які ви можете досягти в розумний період часу, обґрунтований період часу. And set goals that you have a measure of control over. І, звісно, ставте такі цілі, які ви можете вимірювати і контролювати. Next slide. So we understand that different producers will set different goals. Так, ми розуміємо, що різні фермери ставлять різні цілі на своїх підприємствах. That certainly is the case in Michigan, where some producers, because of resources or abilities, will set one level of goals and another producer will set a different level of goals. Така ж сама ситуація із фермером в штаті Мічиган, і кожен фермер ставить власні цілі залежно від ресурсів, якими може оперувати. And many of our producers set goals for milk quality because that's the basis for food consumption. І практично усі виробники ставлять ціль виробляти максимально якісне молоко. So we encourage you to set goals in areas that will bring the greatest return. Ми рекомендуємо ставити цілі в тих сферах, які принесуть максимальну віддачу. Next slide. One of our farmers shared this. I want to share it with you. Один із наших фермерів поділився такою думкою, і ми в свою чергу хочемо поділитися нею з вами. This is from the female manager of a dairy milking about 700 cows. Це цитата менеджера жінки-менеджера, яка управляє фермою на 700 голів. She said at one point we wondered how to increase our milk yield per cow as we milked about 30 kilograms per cow. Одного разу ми задумалися над тим, як збільшити надій на корову, бо оскільки вже доїли 30 кілограмів. Our nutritionist told us that our farm is like a bucket full of holes, but trying to hold water. Але наш спеціаліст з годівлі сказав, що наша ферма схожа на діряве відро. If we started by fixing the big holes at the bottom, it would help increase yield. Якщо ми почнемо затикати великі дірки дна цього відра, But we can only increase as long as we're open to fixing more and more of our holes. Так, це допоможе збільшити надої, але ми зможемо збільшувати ці надої до тих пір, поки ми будемо готові затикати нові дірки.
She went on to say that my advice and words of encouragement are to listen and try what is suggested. Що її порада і рекомендація, прислухайтеся до того, що вам говорять, і не бійтеся спробувати це. She said, it can and will increase over time. It happened to us. З часом ви побачите збільшення надоїв, так трапилося з нами. And they are now over 40 kilograms per cow. А зараз вони доять понад 40 кілограмів молока на корову. She said, it can happen to anyone. Вона сказала, що це може статися і цього може досягти будь-кому. We know it can happen with Ukrainian dairy farmers. Ми знаємо, що таких високих результатів українські фермери можуть досягти. Next slide. So in summary, Отже, давайте підсумуємо сьогоднішню конференцію. recognize that cows have the greatest potential to reward good feed quality and amounts. Насамперед, визначте корів, які мають найбільший потенціал у вашому стаді, для того, щоб і годуйте їх кормом, якісним кормом у достатній кількості. Harvest feed for better quality and preserve it well. Правильно заготовляйте корм для того, щоб він мав високу якість, і зберігайте його належним чином. Plug the holes that reduce the herd's ability to produce. Затикайте ці дірки, які заважають коровам виробляти максимальну кількість молока. And work toward a goal to move your business forward. І ставте і рухайтеся до своїх цілей, щоб ваш бізнес процвітав. Next slide. So we thank you for the opportunity to be with you today. We'd be glad to answer any questions you have. Ми дуже раді сьогодні бути з вами і будемо раді відповісти на ваші запитання. We have a couple of questions in our chat. And I think that Phil has already answered one of them, right? Yes, I have. So do you want, just a moment. I wonder if it might be nice to verbalize that. Денис, ви чуєте мене? Так, я тут. Да. То питання в чаті, я думаю, всі бачать, так? Так, Може попросити спікера, він віддав відповідь, може попросити його, щоб він щось додав? Так, звичайно. Так? Can you, yep. Phil, you Yes. have written the answer. Maybe you can verbalize it a little bit and maybe add some information. Certainly. So the yellow alfalfa. Зараз хвилиночку. Відповідь на питання від Назарка Олександра, вона стосується люцерни і жовтої, люцерни, котра має в генетиці більше генів фіолетової, та порівняння із люцерною з геном жовтим видом. Окей? Okay, so yellow alfalfa is a subspecies of the purple alfalfa that we use commonly in Michigan. В Мічигані ми використовуємо жовту люцерну, так будемо говорити, і це підвид, що? It would be very long-lived and very winter hardy. Це підвид фіолетової, це добре зимостійка культура. It actually originated in Northern Europe. I think
I'm not sure how far north, but Northern Europe, Eastern Europe. Мгм. Eastern Europe, you mean The northern reaches Mhm. of Russia, Мгм. where, and I'll let you fill in the blanks. So with that, it has much lower yield than the purple alfalfa. Мгм. Але вона має меншу врожайність порівняно з фіолетовою. Alfalfas that we grow in the United States require approximately 12 centimeters per ton of, or per ton of dry matter. For the Ukraine, it would be approximately 5.5, based on the fact that you have deep, rich soils. Мгм. В Сполучених Штатах вони вирощують її, вона має мати фіолетова люцерна, принаймні має мати 12-14 сантиметрів. Для неї важливо 12-14 сантиметрів на тонну сухої речовини. В Україні 5,5 з огляду на наші чорноземи. So I gave you inches instead of centimeters, and so 5.5 inches is approximately 14 centimeters of precipitation. 5,5 малось на увазі 14 сантиметрів опадів має бути в Україні, в умовах України. It's my understanding there's approximately 20 times as, let's see, an inch is equal to, I have to convert. Just a moment, I'll check. So 2.54, I think. Yeah, Yeah. 2.5 centimeters, 1 inch. So there's 20 times 2.514. Тобто, Precipitation approximately in Ukraine. How many centimeters of precipitation, total precipitation for the year is the way to look at that? Запитання, який рівень опадів в Україні в рік? So I think there would be adequate precipitation to produce high quality, high yielding forages. Тобто 14 сантиметрів – це приблизно, так, він вважає оптимальну кількість опадів для того, щоб виростити якісну люцерну. In different regions, we have different. Sure. Ukraine is big, Absolutely. quite big country. Друзі, задавайте питання. Питання зараз і задам сам, потім перекладу нашим доповідачам. Питання наступне. Рекомендації, які я почув по довжині різки кукурудзяного силосу 1-2 сантиметри. Стикався, у нас збільшується кількість комбайнів, а може і з'являються в декого. Це з системою Шрёдера. Що хочеться почути, які рекомендації по довжині різки саме при цій обробці зерна. We have question about cutting length of corn silage if we use Schroeder system. Did you hear me? Could you repeat that, please? When we talk about cutting length of corn silage, you told it should be 1 to 2 centimeters. Yes. If you use Schroeder's machine. Shredlage? Yep. That length, that particle length can be extended. How much? It's based on the machine itself, but I expect that you will have some particle length at the 1 to 2 centimeters, and you'll have some that are much longer than that, possibly up to 4 and 5 centimeters segments of it. From 2 to 5 centimeters. Yes, we have seen that shredlage does not significantly increase production, and we are going away from shredlage in the United States.
Окей. Thank you. Ви перекладатимете, так? Ну, я Десь. спробую, якщо я десь Мгм. помилюся, потребувати допомогу. Що стосується Шрёдич, то все це залежить від самої виробника цієї машини, тому що вони відрізняються. І довжина різки, так, там може бути збільшена від 2 до 5 сантиметрів. Але вони частково відмовляються вже, або в більшості своїх випадків відмовляються, тому що вони не побачили значного приросту в продуктивності. Сподіваюся, що я переклав. Правильно. Мгм. Друзі, давайте. Є питання, якщо Доброго вечора. хтось може випав. Денис, задаю Так. питання. Ну, дякую за підтримку і за те, що викладають нам дуже цікаві такі речі. Да? От. Питання таке стосовно раціонів і стосовно притравної клітковини в самому раціоні. Який максимальний відсоток в раціоні для дійної корови, да, по притравності клітковини від НДК або від сухої речовини раціону? Або не перетравне, скажімо, у НДФ. Мінімально. Я понял. Я намагаюсь перекласти. Добре? Добре. Question from our nutritionist Artem Arutyunov. First of all, he would like to say thank you for your support to everyone and your presentation. And question is, how many digestible fibers should be in ration of production cows? It can be, you can say it in your opinion of dry matter, or maybe it should be you get some numbers of per head, something like this. The quantity, Yeah. so we would typically target around 30% of diet dry matter as neutral detergent fiber. And in terms of forage, it's still fairly typical to be roughly 50% of the diet is forage, but in the US, a lot of that 50% is corn silage, which is of course almost half grain. I don't know if that answers your question. Потрібна допомога з перекладом? Да, помагай, бо я погано сприймаю. Якщо правильно зрозуміло, то 30% НДК, але в раціонах в Штатах переважно грубий корм містом... До 50% грубого корму, це кукурудзний силос. Так. І він також є в ньому зерно. Артем, відповіли на твоє питання? Ну, не зовсім, тому що якщо ми складаємо раціони, ми бачимо ферментацію НДК. Артеме, я перепрошую, що перебиваю. Тоді для того, щоб вони зрозуміли питання, можливо, тоді ти кажеш речення, а я по реченню намагатимусь перекласти. Добре? Таким чином тоді построїмо речення. Так, бо тоді втрачаємо суть питання. Добре. Оль, таке питання тоді. Яку мінімальну кількість ми можемо при розрахуванні раціону дійної корови, так, з максимальним надоєм, ми можемо дати, розрахувати неперетравну клітковину? Неперетравну клітковину. Неперетравна – це НДК? Okay. Yeah, so we will split this question just for you maybe to understand better and be able to answer it, okay? So the question is, what is the minimum amount of undigestible NDF can be in the ration for the high yield cows? Okay. First of all,
I'm not an advocate of using that metric for formulation. Насамперед він каже, що не використовує цей показник. But I think the people who use that, I've seen numbers like 4 to 5% of dry matter. Але люди, які це використовують, то він каже, що бачив 4-5% сухоречовини. Правильна відповідь? 4-5% це має, ну, від сухоречовини. Так. Від сухоречовини. Він каже, що він в своїх розрахунках не використовує цей показник. Але те, що він бачив інших людей. Так, те, що він підглядав у інших, це 4-5%. Добре, ще таке питання от стосовно заготівлі кормів, так? От я розумію, що 35-40 сухоречовини як би мета для того, щоб ми закладали той чи інший корм. Але ж потрошки, щоб so the question is about feed making. So 35-40% of dry matter is the goal. Далі. Але бувають такі випадки, якщо корм після скошування ми допускаємо не більше 24 годин в полі витримувати для подвялювання, так? And then after we cut, we leave feed on the field for about 24 hours. І погодні умови не дають нам можливості достатньо висушити корм. Ми збираємо при вологості, наприклад, там сінаж злаковий 76-78%. От. And when sometimes weather conditions are not fine, and the feed cannot be dried well, they take green mass with, for example, 76% of haylage. Тому питання, їх рекомендація при даній ситуації по використанню того чи іншого консерванту. От. And do you recommend to use any preserves to make haylage under these conditions? Дякую. Inoculants. Thank you. Inoculants have been used and are used frequently in the United States. Інокулянти використовуються в Сполучених Штатах часто. Let me just say that inoculants in general do not fix the dry matter problem. Але загалом я скажу, що вони не вирішують проблему місту сухої речовини. We had a study done in Michigan where we looked at chopping at dry matters approximately 27 to 28%. Ми робили дослідження в Мічигані, де вміст сухоречовини був dry matter, yes, dry matter content 27-28%. Yes. Ага, де вміст сухоречовини був 27-28%. We used a very good method to store the feed. Дуже використовували хороший спосіб для зберігання корму. The inoculants would help, but there's no guarantee. Да, в такому разі інокулянти можуть допомогти, але не дають гарантії. Дякую. Thank you. Ще одне питання з чату, так? Чутно мене? Чутно. Які наслідки можемо очікувати при переході із трьохразового доїння на двохразове доїння при продуктивності 30-40 літрів на голову? There is one more question in our chat. What consequences can we expect when switching from 3 times milking to 2 times milking?
when the productivity of when the goal of productivity is 40 liters per cow. Not goal. They already, I understand, they already milking 40 liters per cow per day. And when we switch, what we can expect it. I'll respond, and then Barry can respond on top to add to it, I guess. So what we've seen is we do receive response to 3 times a day milking over 2 times a day, and it'll typically range in the 15% range. Barry can correct me on that. When we drop to 2 times a day, it's not that we don't see any drop at all. You're going to see some drop in production when you drop from 3 times a day to 2 times a day. But the point of the research shows that those cows will still have a curve, a lactation curve that is elevated above those that we milk 2 times a day through the whole period. So it's a way for producers to improve productivity on a cow, but still save on labor over the whole lactation period, or save on parlor. It may be that they can't, that their parlor's maximized out, so they can't milk everybody 3 times. But if they can milk part of the cows 3 times a day, those early lactation cows, there's a benefit throughout the lactation period. So that's why they're doing it, is either from a parlor, maxing out the parlor, or maximizing labor productivity. So, and I'll let Barry add on to that. Окей. Коли вони говорили про те, що при переході з 3-разового на 2-разове доїння взагалі не було ніякого падіння продуктивності, ні, воно було, але тим не менш все одно крива лактації була вища при 2-разовому доїнні. І він каже, що покращення є від 3 рази доїння, але часом цього деякі фермери не можуть собі дозволити, або доїльна зала не дозволяє, або їм в такому разі потрібно збільшити навантаження на працівників. Але він каже, що якщо хоча б частину перевести на 3-разове доїння, то це також матиме позитивний результат. А я вибачаюся, це я задавав питання. А позитивний результат який це? Можна в цифрах, будь ласка? Okay, and the farmer wants some numbers. 15%. You've told that 15% rise after 3 times milking, right? А момент ще, докажіть, будь ласка, ми просто проводимо експеримент там на 4 коровах, будемо так казати. Да, у нас ферма там 1500, але просто ділили 4 корови, доїли двічі, почали доїти тричі. Ну, ми ефекту вже 2 неділі не бачимо, будемо так говорити. Okay, he's just asking about the numbers because they do an experiment in their farm where they switched, but only 4 cows, not all the cows. They switched them from 2 times milking to 3 times milking, and they have been doing this for 2 weeks, and they haven't seen any result yet. So he's asking why. I'll share 2 thoughts. Phil, maybe you have thoughts too. The first point I would make is for budgeting or for planning, I would probably anticipate a 4-liter response in a herd making 40 liters. Він каже, що потрібно, по-перше, планувати, і відповідь на перехід 3 рази доїння він очікував 4 літри плюс. Secondly, most of that benefit comes from greater milking frequency in early lactation. І він каже, що перевага переважно буде у тих коровах, які перебувають у періоді ранньої лактації, тобто збільшення частоти доїння саме для цієї категорії тварин. So that means it might take 2 to 3 months before the full benefit appears. And it also means if you test a few cows in late lactation, they probably won't respond.
І він каже, що ви побачите результати лише через 2-3 місяці, але якщо ці 4 корови, це корови пізньої лактації, то ні, результата ви не побачите. The last point is it's not free milk. The cows have to eat more. And if their rumen is completely full of fiber and they can't eat more, they can't make more milk. І дуже важливо, що це молоко, воно не безкоштовне, і для того, що корові потрібно їсти більше, але якщо вона їсть одну клітковину, вона більше їсти споживати не може. Тобто годівля також має значення. Дали відповідь на ваше питання? Так, практично, да, дякую. Thank you very much for your answer. And in moving from 3x to 2x, and going the opposite direction, which was the original question, while the cows may maintain a higher level of production, cows that freshen certainly will not come in at higher levels of production. They'll come in as if they were milked 2x. And so herd will gradually drop down to where the 2x level was. Да, він каже, що це знову ж таки про питання переходу з 3-разового на 2-разове доїння, що корови, вони спочатку триматимуть рівень продуктивності, але згодом вона буде знижатися. Я вибачаюсь, можна уточнююче питання? Так? Так, звичайно. Дивіться, перше, на що не наголосила, корови знаходяться на прив'язі. Корови мають всі там середня продуктивність 40 літр. Як видоять, і стадо вирівняне, pregnancy rate 30% на дуже високому рівні. Зараз в зв'язку з відсутністю кадрів, просто вимушене питання, хочемо перейти на 2-разове. При тій самій годівлі, при всьому рівному. Коли це краще зробити? Влітку, зимою, дождатися, чи можна прямо негайно? Прогноз, скільки втратимо молока? 40 літр, наскільки опустимося? Перейшовши на 2-разове. При всьому, при всій решті однакових умовах. Без прив'язь, це дуже важливо. Без прив'язі, так? Я вибачаюсь, прив'язь. На прив'язі, це дуже важливо. Американці, у них прив'язних ферм немає. На прив'язі. Very important accent the owner of this farm has just made. The first thing is that he's talking about tied stalled cows. And now they do milk cows 3 times a day, and these cows give 40 liters per day. The thing is that under today's conditions, because of war, they don't have enough labor, and they can't continue milking them 3 times a day. So he's asking, what do you think, what amount of drop they should expect when they switch from 3 times milking to 2 times milking? And he's asking, when is the best time to do this? In spring, summer, or later? What do you recommend? So it's the lactation cycle of the cow rather than the season of the year that I would be looking at. So you want to be milking those early lactation cows 3 times a day and then switching to 2 times. And I'm going to let Barry respond on or Phil on the decrease, but you shouldn't expect the full decrease back to what they were at 2x. They should maintain a slightly higher level than if they were 2x from the get-go, according to the research. Згідно з досліджень, ну, по-перше, коли переходити на 2-разове доїння, залежить від циклу доїння. І він каже, що не потрібно, якщо йдеться про корів ранньої лактації, то не очікуйте сильного падіння. Це вони опираються на дослідження.
I have a herd that is a smaller herd, and because milking takes several hours, they're able to milk fresh cows that are in the first 2 months of lactation at the beginning of milking, and then at the end of the same milking, they milk them again. And so they would do that with a 2x milking, really milking that fresh group 4 times in a 24-hour period, where the difference between milking times is at least 2.5 hours, I would say a minimum between being milked first and being milked last again at the same milking. Okay, the answer is too long. Can we split it into Yes. sentences? Because I understand the answer, but I'm losing the sense of it. So I agree, I understand. So I'm sorry. if milking time takes at least 2.5 hours, Якщо час доїння займає щонайменше 2,5 години, then one option is to milk fresh cows at the first ones in the milking, and then to milk them again after all cows have been milked. то він пропонує, що може бути така опція: спочатку доїти перший раз доїти новотільних корів, і другий раз їх доїти в кінці після усіх інших груп. And to do that at both milkings, so in effect, those cows are milked 4 times a day. І робити це під час 2 доїнь, і вийде, що ви їх доїте 4 рази в день. Якщо так зрозуміло? If there's going to be a milk response, you'll see it immediately in those cows. І ви реакцію корови побачите одразу на такий спосіб доїння. Ми відповіли на ваше питання? Не зовсім. Не зовсім. Давайте будемо уточнювати тоді. Який сенс корову доїть 4 рази, подоїв зараз раз, а тоді виходить, якщо навіть 2,5 години йде доїння, ти до тих же ж корів вернешся буквально через годину. Для чого це робити? Я не зрозумів. Ага. У мене половина свіжих корів в стаді там до 100-го дня, умовно кажучи, чи ті, що дояться, їх буде рівно половина. Ну, може, трохи менше, 30-40%. Це пройде 1,5 години, як я їх даю, або година, і мені знову їх доїть. І для чого? Що мені хочеться побачити? Я питаю взагалі, стадо безприв'язне, стадо на прив'язі. Їх доїмо 2 рази, будемо доїти, їх доїмо 3 рази, будемо доїти 2 рази. Скільки орієнтовно втратимо? Літру, 2-3, 5. Все, просте питання. Це Володимир has just... Я перепрошую, можна я вмішаюся в розмову? У чаті Беррі Бредфорд відповів, що падіння буде до 35 літрів із 40. Дивіться. Зрозумів, зафіксували, подивились, перевіримо, скажемо. Його уточнення тут яке? Пропозиція доїти саме новотільних, тому що вони в своїй доповіді зробили упор на те, що 3-разове доїння на початку лактації стимулює зростання виробництва молока. З 2-разово, якщо з 3 разів на 2 рази перевести наприкінці лактації, то не так впливає на виробництво молока. Тому вони і пропонують новотільних доїти 4 рази. Навіть через 2 години, але це буде, для них буде це краще. Ну, тобто вони мають на увазі, ми подоїли новотільних першими, наприклад, 6 годин ранку, тоді я подоїли їх знов у 8 годин ранку. Тоді їх знов доять 6 годин вечора і знов доять 8 годин вечора. Так. Це саме малося на увазі на пікове про виробництво молока, щоб їх стимулювати, виробляти більше молока і більш персистентну криву тримати лактаційну, щоб вони піднімалися вище, і тоді навіть, якщо в них буде спадання за середину лактації, то воно буде не таке відчутне. Розумієте, про що була мова? Це мається на увазі. А перепитайте, точно,
6, тоді в 8, такі проміжки доїння, що це насправді... Так, я спробую зараз перекласти свої ці думки. We would like to little bit more talk about milking fresh cow. If you start milking, for example, we start milking all the herd, it's Thai-style herd, you understand, yeah? I'm sorry, I didn't catch that. It's a Thai stall herd. Thai-style. Yes. Yes. And if you, for example, this is one of the best farm in Ukraine. They milking already. They get 40 liters per cow. They get pregnancy rate about 30 on the cows. So they have a lot of fresh cow in the herd, and they very good with the days in the milk. And question, its owners asking us. Question is what he would. We'll see if he start milking, for example, milking start in the 6 o'clock in the morning. They start from the fresh cow and come back to them again in a 2.5 hours later. Yeah. And then go milking again in the 6 in the evening, 6 p.m. and start milking them one more time in the 8 p.m. Yeah. Yes. For what? For which reason? For what will be a reason for doing this? So in a 2x milked herd, which he's talking about going to, dropping from 3x to 2x. Okay, if you're going to milk 2x, one compromise would be to milk those fresh cows because they have the greatest ability to respond. Right, to milk them 4 times. It extends milking time, but it's still only 2 times milking for the herd. That is, for labor purposes, it's still only 2 times of milking, 6 a.m., 6 p.m., right? But for those cows that are milked 4x, it will increase their milk production that will, after they come out of that fresh group, still stay at a higher plane through the rest of lactation. So if you talk about lactation curve, it's go more up, yeah? Yes. And yes. they slowly go down after peak lactation. Right. Ну, дівчата, допоможіть, перекладіть. Ну, в принципі, те, що я і казав. Це Дякую, я почув фреш. До якого дня хотілося б знати? 60-го, 100-го, 30-го фреш? Okay, уточнюємо. If we talk fresh cow, it's how many days in the milk we should doing like this? About 20, 40 or 60, or maybe after when they reach peak of milking? Ideally, when they reach peak, but I would settle for 60. I think that anything you can do up to peak milk is going to be beneficial. Mm-hmm. Even 20 days in some studies has improved peak. Mm-hmm. Thank you. Дивіться, тут чому вони це запропонували? По-перше, для ваших доярів все одно залишиться зміна двохразове доїння. Це перший момент. Трошки більше по часу, там на півгодини, але це буде двохразове доїння. 2 зміни у вас буде задіяно. Якщо ми говоримо про корів, то краще все-таки доїти їх, ну, найкращий варіант, ідеальний, це до досягнення піку лактації. Це 60-90 днів. Але навіть 20 днів то буде достатньо, щоб їх підняти їхній піковий надій. Зрозуміло, 20 днів, ну, добро. А ще таке питання задайте. А те, що корови тільки подоїлися, вони поїли, лягли зразу після доїння, і ти їх через годину, 1,5 години, виходить, знов піднімеш. Там молока не встигло виробитися, і ти їх піднімаєш. Це не буде лишнім стресом, який нівелює це все, якби роздой. Що ти ж будеш тривожити. Мало того, кроме їх, ще й сусідніх корів, так як це прив'яз. Да. Again, one more question about this. If we talk about fresh cow, yeah, it's meaning milk cow, and they eating and lay down, and we disturb her again after 2 hours, and we disturb
neighbors' cows because it's style banks and they stay in a different place. It's not like in one group. So it can be not necessary to do this because of the stress. The cow don't respond to this extra milking. Of its, on your opinion, it will be good reason milking one more time or 2 times. Stress is important. We can't deny the impact of stress. Cows need to be able to relax, lay down, eat. I think that's a call that you have that Volodymyr has to make. He has to understand how his cows will respond. I don't think that we can tell you how his cows will respond. I think he has to try it or not try it based on the constraints on his cows as he sees them. Ну, на складне питання немає простої відповіді. Все одно вони говорять, що все-таки тут за вами має бути вибір, тому що по-різному відносяться до корів, по-різному умови утримання. Як персонально на вашій фермі на то відреагують корови, ну, на цей, так, додатковий стрес, це важко спрогнозувати. It could be something he tries. Again, if there's going to be a response on fresh cows, you should see the response immediately. If there's no response, quit doing it. Він пропонує спробувати. На новотільних коровах ви побачите реакцію безпосередньо дуже швидко, і тому, якщо реакція буде негативна, то ви просто повернетеся до того, до чого робили раніше. Дякую. Ну і заключне питання. Запитайте, чи не збільшується відсоток маститних корів із-за переходу з 3-разового на 2-разове доїння? Чи це впливає на мастит? І наскільки це критично впливає? One more question about mastitis. In your expectation will be about mastitis, it will be higher or it will stay? What you can tell about this? If you split from 3 times milking to 2 times milking. If you go from 3 times milking to 2 times milking, we've seen improvement in decreased mastitis when we go to 3 times a day milking, right? But that's because we're seeing the cows another time. We're seeing the cows and we can detect any change early. If we're milking them 3 times, we're looking at the milk 3 times a day. We're looking at the cow 3 times a day. We can detect mastitis sooner. However, that being said, if we have non-sanitary practices, we're touching the teat 3 times instead of 2 times. And we can, in fact, create more mastitis by milking them 3 times. So it really comes down to the cleanliness of the teat, especially the teat end, and the cleanliness of what we're milking them with, our hands, right? We would suggest that our milkers wear gloves. Our milkers wear gloves, okay? Because they can be cleaned easier than hands can. And so we have 3X herds that are very high quality milk herds. We have 2X herds that are very high quality milk herds. It can be done either way. Thank you. Знов таки, стосовно маститу, чому при переході з 2-разового на 3-разове доїння вони бачили зниження рівню маститу в стаді? Тому що просто-напросто ці тварини починали потраплятися на очі ще один додатковий раз на протязі доби. Тобто частіше люди, раніше виявлення маститу допомагало їм раніше почати правильно підібране лікування і в тому русі. Але що він зазначає? Що якщо ви доїте двічі і перейшли на 3-разово, то ви додатково ще раз торкаєтесь дійок, і тим самим ви можете додатково заразити. Тому в Америці вони бачать гарну якість молока і гарну ситуацію з маститами як на 2-разовому, так і на 3-разовому доїнні. Тобто з прямої такої ув'язки вони не називають.
відповіли, здається. Так, дякую за вичерпну відповідь. Будь ласка. Да. Ще може питання, або ми будемо казати дякуємо нашим. Вже у нас час. Друзі, є питання? Нема? Якщо нема, то що будемо казати дякуємо і до побачення? Нема. Okay, no more question. We would like to say big thank you to everyone who support us, for everyone what you say. It's really it's a difficult time to us, but we will strong. And thank you everyone for teaching, for helping, for support. Well, thank you for the You're welcome. opportunity. You're welcome. And also, thank you to Elena, to Ol, and to you, Denise, for translating for us. Yes. Thank you, guys. Thank you very much. And Thank God you. bless you. Колеги, всім дякую учасникам, які до нас долучилися. Дякую спікерам за інформативну доповідь. Дякую нашим перекладачам та модераторам за комунікацію між учасниками і спікерами. Всім бажаю гарного вечора, бережіть себе і завтра будемо робити розсилку відеозапису та всіх навчальних матеріалів. Всім гарного вечора, до побачення. Дякую, до побачення.